Сьогодні президент України Володимир Зеленський припустив, що одним з можливих варіантів деблокади Маріуполя є військовий шлях. А чи є на сьогодні технічна можливість це зробити військовим шляхом? Я далекий від ілюзій і не хочу займатися саме заспокоєнням і заспокоювати наших глядачів, адже ми маємо бути абсолютно реалістичними та сприймати цей світ таким, який він є. Отже, що ми маємо на сьогоднішній день? Відстань між українськими підрозділами, які стримують оборону на визначених рубежах, зокрема на Запоріжжі, вона складає до наших захисників, які нині перебувають в повному оточенні на території повністю заблокованого Маріуполя, щонайменше 100 кілометрів. За сучасних умов та обставин провести пошуково-рейдові дії або якусь рейдову операцію з деблокади Маріуполя технічно неможливо. З наступних причин. По-перше, 100 кілометрів відстань. Там поля та степи. Тобто фактично угрупування українських військ, яке може рухатись для того, щоб надати допомогу нашим військам, які перебувають на території Маріуполь, зіткнеться з тим, що з повітря російська авіація матиме можливість розстрілювати цю колону. Адже переважна більшість аеродромів Російської Федерації мають невелику відстань від цієї ділянки української території. Тобто російські літаки мають можливість діяти як з аеродромів, які розташовані на території тимчасово окупованого Криму, так само і з військових аеродромів, які розташовані на території Ростовської області. Так само велика кількість зосередження на цій ділянці території нашої країни великокаліберної зброї. Саме зброя, артилерійська зброя російських загарбників найбільше дошкуляє зараз на всій лінії фронту, де зараз тривають найбільш запеклі бої. Тому будь-який рух української військової техніки наражається на смертельну небезпеку, яка буде саме виходити зі стволів російських артилерійських орудій. Тому шукати якісь інші варіанти, пов'язані з повітряно-десантною операцією, це так само неможливо, адже велика кількість протиповітряних засобів, які зосереджені, в тому числі і на півдні нашої країни, в рамках реалізації Росії і злочинних намірів з окупації окремих районів нашої території, так само завдає відповідного клопоту. Який вихід? Вихід ми неодноразово чули від вищого військово-політичного керівництва нашої країни, і він полягає в наступному. Для того, щоб ми мали можливість повністю закрити небо, хоча б над цією ділянкою України, ми маємо отримати дуже велику кількість літаків, спроможних діяти ефективно проти будь-яких літаків Збройних сил Російської Федерації. Так само ми маємо отримати від наших західних партнерів зброю великих калібрів, для того, щоб виконувати не просто рейдову операцію, а штурмову операцію, пов'язану з повним знищенням усіх бойових порядків, усіх захисних споруд російського окупаційного армії на всьому шляху просування українських військ. За таких умов така операція можлива. Ми пам'ятаємо, що певний час тому назад українські вертольотчики виконували завдання з доставки зброї, боєприпасів, продуктів харчування для українських захисників Маріуполя. Але, на жаль, цей повітряний мост існував не дуже довго, адже росіяни викрили наші плани. Під час одного з таких повітряних мостів один з чотирьох вертольотів, які виконували такі завдання, було підбито. Екіпаж та всі, хто були на борту цього вертольота, загинули. Отже, фактично зараз, якщо ми говоримо про військовий шлях вирішення проблеми деокупації, деблокади Маріуполя, він можливий за умови тих, які я навів раніше. А просто суто теоретично, якщо всі ці умови будуть, і літаки, і важка артилерія тощо, скільки військ необхідно для деблокади Маріуполя? Ну, я так думаю, що на менше має діяти повнокровна бригада, яка, ще раз підкреслю, вона повністю її дії прикрити буде з повітря, і вона буде на озброєнні мати відповідні засоби вогневого ураження. Тобто сили мають бути дуже потужними, адже зрозуміло, що угрупування російських військ на півдні нашої країни можливо і не таке велике, як зараз зосереджене в районі Ізюма. Але тим не менше кількість військ дуже чимала. Це, по-перше. По-друге, вже росіянами проведені
певні інженерно-фортифікаційні роботи, тобто обладнані відповідні укріплені райони, і це, звичайно, буде завдавати певного клопоту для просування наших військ. Адже зрозуміло, що степами та полями зараз переміщувати техніку вкрай важко. Погодні умови не дозволяють рухатись українськими чорноземами, українськими степами за таких умов. А бригада – це скільки людей? Ну, це залежить від комплектованості бригади, це може бути і 2-3 тисячі особового складу.